І початок нового 46-го сезону Миколаївський обласний театр «Ляльок» вирішив відзначити по-новому. Актори театру в костюмах великих ляльок пройшлись ходою вулицею Соборною. Натовп у яскравому вбранні героїв мультфільмів одразу привертав увагу. На перехресті проспекту Центрального та вулиці Соборної актори театру «Ляльок» намагались вишикуватись для святкового параду. Але спочатку не виходило. Дітлашня, яка побачила улюблених героїв, почала з ними фотографуватись. Аж ось оркестр зайняв своє місце і хода рушила. Миколаївці, які гуляли в цей час по Соборній, одразу взялися за телефони, знімали відео, фотографували, а головне – посміхались. Усмішки з'являлись на обличчях дітей і дорослих, як тільки вони бачили казкову ходу, навіть долучались до неї. Так, з музикою, сміхом і ляльковим диригентом актори Миколаївського обласного театру «Ляльок» дістались кінцевого пункту – Каштанного скверу. Поки лишався час до початку концерту, діти на випередки бігли до казкових героїв, аби обійняти їх. І я не втрималась, і обійняла свого улюбленого мультгероя – лінивця з льодовикового періоду. Поступово глядачі збирались біля імпровізованої сцени. Це і миколаївці, які вперше бачать роботи театру «Ляльок», і завзяті театрали. Театр кукол мы очень-очень сильно любим, мы его постоянные зрители. Веселина, тебе нравится театр кукол? Да. Конечно, мы были даже на допремьерном показе нового спектакля этого сезона «Рукавичка». Все посмотрели, все покритиковали, нам все абсолютно понравилось. Поэтому всех зовем, конечно же, в наш любимый театр. Это нужно, это здорово. И это очень-очень сильно нравится детям, которые уже хотят посмотреть новый спектакль прямо здесь. А розпочалась вистава з плавання. Діти разом з моряками танцювали, співали, зраділи появі на сцені мультгероїв, а потім разом з акторами збудували казку, підспівували братику Вовчику. Задоволеними залишились не тільки глядачі, а й колектив театру. А вот так вот взяли, подумали и решили, такой солнечный день, такой праздник. У нас праздник, решили сделать и подарок городу, устроить вот такое шоу праздничное. Последние солнечные денечки. Я думаю, что теперь это будет нашей традицией. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.